Шановні земляки, на жаль, сьогодні наша громада знову проводить останній шлях захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Крекніна Анатолія Володимировича. Анатолій Володимирович служив солдатом, водієм 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. Помер у лікувальному закладі міста Дніпро. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Крекніна Анатолія Володимировича. Знову сумна звістка прийшла в наш район. Ми знову втрачаємо воїнів, патріота, справжнього героя, який знав, що таке війна, який захищав наші кордони від московської нечисті. Дякуючи таким воїнам, як Анатолій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, цінуйте військових, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за них. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають! Слава Україні! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку. Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток, печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги молодій людині, прекрасному сину, мужньому воїну, який вибрав для себе єдиний вірний шлях – піти захищати нас з вами. Нема слів для втіхи батькам, друзям, всіх, хто знав нашого героя. Але війна є війна. На війні не буває без жертв. Від імені міського голови Сергія Нанка Всесмілянської громади висловлює найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Ми пам'ятаємо, що ми грішні, і цей страх відповіді за свої гріхи і нас сковує. І ми боїмося, і ми плачемо, і ми страждаємо.
Так ось, браті і сестри, церква нам якраз і каже: не плач, не бійся. Пам'ятай, що Бог, який освячує тіло і душу, він його не покине, тому що він приходив на землю і страждав за нього. Страждав через нього, страждав для того, щоб це тіло і ця душа мала вічне життя. І це ми побачили на прикладі Пресвятої Богородиці і її день славного Успіння, тобто переходу у вічність. Не випадково кажуть, що перші християни, коли хтось помирав, вони раділи, тому що вони знали, що йде душа до Бога. Сьогоднішній день, браті і сестри, ми через своє маловір'я, через страх, ми плачемо, ми тужимо. І ми дійсно розуміємо, що це печаль, в першу чергу, для родини, для батьків. Печаль для всіх нас, тому що ми знову ж таки втратили чергового бійця, який нас захищав. І невідомо, чи є на це місце вже в даний момент інший боєць, який би так виконував цей обов'язок, як він виконував. Ми цього не знаємо. Але, браті і сестри, святілиці кажуть так, що Бог приймає навіть намір людини, намір, от я грішний. І як собі думаю, Господи, я завтра піду, я покаюся. Ну я не встиг. Смерть забрала. Бог вже приймає це як звершений акт покаяння. Бо я мав такий намір, я хотів це зробити, просто я не встиг. І тому воїн, який йде захищати країну, він знає, що його може чекати смерть, що він може загинути, але він йде і виконує свій обов'язок. А значить, ми повинні надіятися, що Бог приймає це так само, як любий подвиг любого нашого воїна, який віддав своє життя за свою батьківщину, за всіх нас. І тому дійсно, що вже те, що він сам пішов, свідчить, що він не боявся, що він не ховався, а сміливо йшов захищати свою батьківщину. І можливо, його захист зберіг чиєсь життя безпосередньо на полі бою. Його захист зберіг наше з вами життя, це точно, браті і сестри, бо якби не наші воїни, вони вже були тут. І тому це подвиг, це мужність, це свідчення того, що він готовий був виконати обов'язок аж до смерті. І надіємося сьогодні ще на милість Божу, згадуємо, що смерть відкриває вічність, пам'ятаємо, що це є сон на якусь мить, і що особливо, якщо людина відчищає це тіло і крові, браті і сестри, то це вже тіло стяжується Богом. Тому сьогоднішній день ми молимось до милосердного Бога, аби згадав його заслуги, його мужність, його сміливість. І кажемо традиційними словами: «Царство Небесне тобі, Сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь».